На території театрального скверу у період окупації Маріуполя було здійснено 160 поховань в 16 рядів по 10 осіб. Житель Маріуполя Павло каже, що в місті всі знають про це кладовище і показує провали в асфальті на доріжках скверу, в яких вгадуються шеренги могил. Через кожне рівне розстояння провал. І тут нікого. Никакого не надо ума. Просто подошел, посмотрел, высчитал, и все. Все рядами провалы. Я за то, что надо. Они ж не виноваты. Их родина заставила здесь лечь. Про те, щоб провести ексгумацію останків німецьких солдатів в Маріуполі, відкрито заговорили ще в 2010 році, але екс-міська влада відмовилася давати дозвіл на розкопки в центральному сквері. На даний момент знайдені останки 22 тіл. Уже ізъято у нас порядка 22 чоловік, уже мається 8 жетонів личних опознавательних знаків і один жетон мається румынський. Глубина залягания данных останков от 1,50 м до 2 м. Имеются также братские захоронения по 2 человека. По нашей схеме и данным здесь 160 бойцов, но предварительно мы предполагаем, что тут может быть больше. Останки планується перепоховати на спеціальному цвинтарі в Харкові, де вже поховано 47 тисяч чоловік. Роботи проводить військовий меморіал «Схід» на кошти, надані Народним Союзом Німеччини. Пошуковик Олександр з дитинства захоплюється історією. Олександра вразила розповідь жителя міста про те, як його під час війни врятував німецький лікар. З дитинства мені ця історія була цікава, а потім, коли я почав знаходити случайно находки близі свого міста без металоискателя, я начал этим плотнее интересоваться. Потом дело дошло до того, что я находил русских бойцов, которые были брошены просто в лесу. Ну, это солдаты Красной Армии. І після цього я вступив в організацію і займаюся цим. Представник спеціалізованого підприємства «Військові меморіали Схід» Олексій Юрков вважає, що жителі Маріуполя неоднозначно ставляться до їх роботи. Хтось просто проявляє інтерес і розповідає про історію цього кладовища, а дехто проклинає їх і бажає дослідникам підірватися на німецькій бомбі. Ні, погибших солдат і жертв цих воїн ми займаємося ще поиском погибших в зоні АТО. Мы гуманитарная миссия «Черный тюльпан», мы ищем погибших как со стороны украинских военных, так и незаконных вооруженных формирований и местных жителей, которые погибли в результате обстрелов либо боевых действий. Всі пошуковці цієї групи беруть участь у гуманітарній місії «Чорний тюльпан». Вони розшукали загиблих на Донбасі під час АТО по обидві сторони від лінії фронту. Ольга Калініна, Аліна Ворушило, Сергій Ваганов, Маріуполь, новини ТРК «Чорноморська».